Британці передумали щодо Брекзиту. За даними соціологічного дослідження, замовленого виданням Independent, 51% громадян Британії хочуть залишитися у складі Євросоюзу. Вийти з Євроблоку прагне тільки 41% опитуваних. Інші досі в роздумах і не визначилися. Проте, схоже, вороття немає. Минулого тижня лідери країн ЄС та Британії домовилися про перехід до наступного етапу переговорів щодо Брекзиту.